маскуються та штурмують малими групами. Таку тактику нині використовують військові Російської Федерації в районі Роботиного. Про це розповів пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії «Червона Калина» Микола Коваль. За його словами, попри спроби російських військових повернути втрачені позиції, сіру зону під вогневим контролем тримають українські військові. Ворог кожного дня, цілодобово він штурмує наші позиції. І це може бути навіть по декілька раз на добу. Якщо раніше вони могли якимись смішними штурмами проводити ці операції, то зараз вони вже змінили тактику. Вони почали краще маскуватися вночі, щоб нам було важче їх виявити. Але ми їх все одно виявляємо і тим самим відпрацьовуємо по них і знищуємо. За минулий тиждень, може навіть декілька тижнів, були ось штурми, і ми навіть за допомогою і цих FPV-дронів відбивали самі штурми. Ми так підраховували, то близько там 20 чоловік було, що знищували. От вони так зранку намагалися прийти в штурм, в обід, там під вечір, вночі. І так це по декілька чоловік, і ми їх так і знищили.